Шановні глядачі, шановні партнери, шановні мотоблокери та майбутні покупці мотоблоків, на наших каналах Булаточка.Інфо, на всіх ресурсах ми починаємо серію відеооглядів нової серії навісного обладнання, навісне обладнання, яке ми назвали для лінивих. Тому що лінь – це двигун прогреса, воно вдосконалене, воно надійне, воно бистро розбирається, воно не потребує вдосконалень, але, мабуть, вони можуть бути. Чекайте, підписуйтесь, коментуйте. Наразі вже перша партія цього навісного обладнання є, воно дуже надійне, воно бистро розбирається, воно функціональне і воно розроблено на базі тих виробів, які мають вже гарні відгуки. Чекайте, коментуйте, ставте лайки і діліться цією інформацією. Дякуємо!